До басу полю басу, мішок пляшок. Мама повернеться, у мами буде шок. Водка хортиця і вафлі Артек. Це музика для поминок і для дискотек. Сергій Жадан. То? Я не сплю, я не бачу сни. Десь давно в мені вмер поет. Переді мною гола звилась, це, блять, вона любить мене. Вранці я їй скажу: вилазь, і Бог мене знов прокляне. Я плюнув у стелю, харчок завис. Чому моя доля така? Цікаво, чи є десь художній свист, щоб розбудив мертвяка? Очень хорошая поэзия, мне очень нравится. Почти Лена Костенко, но чуть-чуть лучше. Будь ласка. Стилізація 1918. Обух, бух, ух. Десь я вже таке читав від Семенка. Страх, трах, ах, штик-тик, ік. Більшовик. Мені треба терміново Стуса перечитати. Ага. Це провокація вже від тебе. Я її відчуваю. Все, як тобі? Мені... Ми їдемо, Бердичів? Ну, стара назва до декомунізації Харків. Чому в Харків? Тому що це перша столиця. Так, їдемо туди і будемо проводити вечір поезії. Ось, вечір поезії, література від Шевченка до Жадана. Чому саме такий термін у сторіччях? А я не знаю. Я просто розумію, що вірші Шеви сильні, і мені хочеться цю нитку провести до самого Сергія Жадана, який зараз підбурхує молодь боротись, змагати, ну і взагалі відчувати себе собою щасливим. Столипін. Ага. А що ти про нього знаєш? Це російський прем'єр-міністр. Прикольно. Цікаво, що він такого робив, щоб опинитись в Харкові. Певно, щось дуже цікаве. Український. Може, живодером був, вбивцею. Зазвичай таким росіянам багато ставлять скульптур. Рядом зі столом. Тарас Шевченко, вау! А це Леся Українка, так? Да. Ти що? Марина Цветаєва. А мені здається, їх переставили. Ні, вони так сидять. Я, до речі, з Марини Цветаєвої пам'ятаю вірш «Я знаю, что ныне лежит на весах, и что начинается ныне. Час мужества пробил на наших часах. Мужество нас не покинет. Не страшно под пулями мертвым лечь, не горько остаться без крова. И мы сохраним тебя, русская речь, великое русское слово. Свободным и чистым тебя пронесем, и внукам дадим, и от полена спасем. Навеки. О, Павлік Морозов. Гумільов. Клас. І офіцер, і письменник. Ну, красиво. Бунін. Та ти що? Це ж вершки. А це хто? Цвіточкіна. Ух ти. Дуже гарна. Це ж дружина Гумільова. Любов зла. Як кажуть. А ось ведмідь красивий. А що в Харкові? Що в Харкові? Гумільов.
А, це ж Волошин, так? Волошин. Михайло Андрійович. Ух ты. Надо что-то перечитать от Волошина. Очень Волошина не хватает. Украинская культура немыслима без Волошина. Почему памятник не поставить? Культура же. Вне политики. Волошин же не делает ракеты. Вот так, да. Зощенко. Що вони тут всі роблять? Я думаю, що є поціновувач російської культури, і їм це цінно. Я думаю, кожен українець, який був частково русифікований, він розуміє цінність цих авторів, але потім, коли порівнюєш зі своїм, ти розумієш, що це дуже далеке від ідеалу. Ну і це квінтесенція цієї виставки. Тому що людям важко пов'язати. Це звичка спілкуватися тією чи іншою мовою. Це самоідентифікація з мовою. Але вже точно не з російською культурою. Тому що культура, вона була головкою цих боєголовок. І спочатку вона прилітала, вибухала, і вже за цією антикультурою російською йшли танки. Ні, Ганна, ні. Аби лиш не з Москвою. Хай Україну чаша ця мене. Вже краще з ляхом, з турком і з Литвою, бо ті сплюндрують, а вона ковтне. Це чорна прірва з хижою десницею, смурна від крові, смут своїх і чвар. Готова світ накрити, як спідницею, матрьоха накриває самовар. Був Київ стольний, Русь була святою, а московити, Русь уже не та. У них і князя звали Калитою. Така страшна і захланна калита. Дрімучий світ. Ні слова, ні науки, все на загребуще, нарване, хмільне. Орел двоглавий, Юрій довгорукий. Хай Україну чаша ця мине. Ми знаходимося поруч з будинком слова. За мною пам'ятна табличка поетів, поеток, письменників та письменниць, які жили в цьому будинку. Зараз ми можемо побачити десятки прізвищ. До 90-х років тут було тільки одне прізвище – Павло Тичина, який в цьому будинку скурвився від Павла Тичина «Сонячні кларнети» до Павла Тичина «Трактор в полі, дир-дир-дир, ми за мир». А на ракеті, яка сюди прилетіла, було написано «За Пушкіна». Опа! Тому що всім відомо, що Дантес – це український шпіон, мазепинець. Мазепинець, блядь. Убили його пулі, блядь. І сказав за Мазепу «Кінтер». В 32-му році, коли Багряний приїхав в цей дім, він назвав його крематорієм. Тому що, незважаючи на поетів і поеток, яких почали арештовувати в 33-му році, всі вже знали, до чого це веде. Це було збирання української інтелігенції, молоді і зрілих людей. До речі, головою цього дому був Вишня, Остап Вишня. От такі от гуморесочки. І врешті-решт з 66 квартир НКВД прийшло в 40. І, що найцікавіше, арештовували не тільки інтелігенцію, яка жила тут, а навіть розстрілювали гостей, які приїжджали. В тому числі Багряний, який приїхав у 32-му році, його вперше арештували і винесли вирок розстріляти. Він зміг уникнути цієї долі. Але, як ми потім знаємо, Хвильовий застрелився тут не із-за цих мерзенних балконів, які є зараз. Тоді все було краще. Проте
Так що, друзі, ми в самому центрі будинку слова, в самому його серці. І саме звідси ми вже 3 роки творимо і популяризуємо українську літературу на весь світ. Ці слова поетів, вони не про авторство когось, воно про наші найглибші переживання і почуття. Сміливі завжди мають щастя. Зараз, мені здається, це одне з найголовніших гасел молоді, бо у війні ми розуміємо, що перемагають тільки сміливі і хоробрі, і дуже злі. І це дуже класно бачити, як люди об'єднуються навколо слова. Бо по факту, що таке футболка? Футболка – це лише можливість побачити, що є ця інша сторона життя, є література, є культура, і через неї можна здобути зацікавленість в літературі. Так було не один раз. Потім люди вже в одязі приходили на вечори поезії, відкривались, читали, потім дякували за відкриття якихось авторів нових. І це, певно, найщасливіше, що може бути, коли ти бачиш, що твоя нація нарешті прокидається від сну. Якось так. Створення мармуру – це була якраз така якась лицарська сміливість, яка відкинула всі мої страхи, бо я дуже боюсь всього. Боюся зробити щось неправильно, боюсь робити те, що нікому не потрібно, боюсь програти, втратити щось. Мені дуже страшно. І просуваючи поезію активно, я, в принципі, з дитинства це роблю, але активно просуваючи її, я не дуже вірив, що це комусь потрібно. Тоді я відчував дуже самотність. В маленькому місті, Херсонщина, Нова Каховка, я розумів, що таких скажених людей, які люблять вірші, точно одиниці. І як я зможу достукатись до них, просуваючи слово. Поезія нікому не потрібна. Поезія нікому не потрібна. Понимаю. Мне кажется, у меня еще Навіть камера каже: о, соколики. трогать другую эту скорость не хватает. Та ще бутилками потрусі. Соколик. Сюр вообще. Я такой... Так і робиться, ми там робимо. 3 роки просуваю українську поезію, роблю це зі своїми колегами та друзями. Що хочу сказати? З 19-го року люди... Що мені так важко говорити. Все одно важливо, бо ти продовжуєш боротися. Та ні, що значить важливо? Якщо нікого немає, то це не важливо для людей. Це важливо для мене. Ми подумали, що все пройде, там багато реклами туди-сюди, але, як бачиш, не пройшло. І люди не прийшли. І це наша провина. Це не провина поезії. Не провина поезії. Усе лише не це. Не ці спокійні дні, де всі слова у барвах однакових, думки, мов нероздмухані вогні, бажання в запорошених оковах, якогось вітру, сміху чи злоби, щоб рвались душі крізь іржаві грати, щоб крикнув хтось: ненавидь і люби. І варто буде жити чи вмирати. Не бійся днів, заплутаних вузлом, ночей безсонних, очманілих ранків. Хай ріже час лице добром і злом. Хай палять серце найдрібніші ранки. Ти в тінь не йди, тримай в пекучій грі сліпуче сяйво, не лякайсь дивитись. Лише по спеці гряне жданний грім, із хмар сковзне багнетом блискавиці.
Бо немає в житті нічого кращого, як людина, яка на алтар власного життя готова покласти найцінніше, що в неї є, заради інших. Я щиро в це переконаний. Про це мені розповів Стус. Не я до такого дійшов. Мені розповіли.